Там-там-там, п'ятниця на календарі, і п'ятниця у нас музична, тому просувайтеся ближче до екранів своїх телевізорів, гаджетів і робіть гучніше звук. Бо буде музика, буде нова музика, буде крута тернопільська музика. Уже у нас у цій студії в гостях наші сьогодні завершальні гості, які поставлять жирну музичну крапку. Це Мар'яна Гордій, Лєра Ільків і Валерій. Я забув Чаплінський. А разом вони не повний склад гурту Bugs Bunny. Привітаємо їх. Привіт, дякуємо. Друзі, ви знаєте, за що я вас прошу вибачення. Вибачте. І вітаю вас у студії «Файного ранку». Дякую, що завітали. Дякую. Добрий ранок. Добрий ранок. Ми не випадково вас запросили. Все того, що у вас з'явилася нова композиція, з'явилася нова пісня. І розкажіть в першу чергу, що це за пісня, як вона з'явилася. І я прочитала таке в соціальних мережах, що це трішечки інше звучання, ніж було до того. Так? Але так. Ніж у попередньому альбомі. Тільки так. Скажіть, брешіть, не знаю, що хочете, кажіть. Тільки кажіть, що вона сьогодні звучить взагалі вперше на публіку. Взагалі вперше. А це правда. В будь-якому варіанті вперше. Так це ексклюзив, друзі, на «Файному ранку». Поняли. Телеканал UA Тернопіль та рубрика «Програма «Файний ранок». І завжди фаворити у цьому. Ти молодець, так дякую. Називається пісня. Ти а тепер я відповім, добре? Насправді вона так абсолютно відрізняється від попереднього нашого альбому 2017 року. Музика в плеєрі. Це був акустичний альбом. Mm-hmm. Зараз це вже більш така рок-музика, поп-рок-музика, де вже присутні не акустичні інструменти, а електроінструменти. Mm-hmm. І звичайно, що вона не менше вона може звучати в акустичному варіанті. Може. Так? Сьогодні перше прозвучить. Ми ж навіть не знаємо, як вона звучить, тому що ми пробували її грати окремо. Ніхто ще не знає. Одному Богу відомо, як воно звучить. Так. Сподіваємося, круто. Називається пісня «Молодець». Вона є мотиваційна, створена спеціально для людей, які, ну, принаймні, у мене таке буває. Не знаю, як у кого, але надіюся, сподіваюся, що однодумців знайду. Ти про що? Про те, що дуже часто буває таке, що важко дійти до якоїсь цілі, якусь здобути мрію, деколи опускаються руки, і ти хочеш сказати все, я більше не годен. От. Але ця пісня якраз створена для того, щоб ви зупинилися, виділили 3 хвилини, подумали, чи варто вам йти далі, взяли себе в руки і пішли далі. Так, і які б там ще питання чи думки не виникали, просто... Так, вперед. Я пропоную прямо зараз виділити 3 хвилини для того, аби подумати, так, куди рухатися, надихнутися такою мотивацією саме від вас. Отож, ексклюзивно у «Файному ранку» вперше на тернопільському телебаченні, зрештою на українському телебаченні, нова композиція від гурту Bugs Bunny. Кожного дня, знаєш, не все буде просто, як панабам. Я тут тебе стримую бажання два. Ла-ла-ла-ло. Нам не варто марнувати свій час. Краще зупити захисний ймовірний шанс. Хай за те, що ти пишеш за них хоч раз. Бара-ба, твій бік музика лине, удар в сердець. Ми підганяємо тебе лиш до мрії. Злітай на крилах, хай знаю, що ти вікнами вже літо пройшло, навіть рак напоїло безтурботністю кожного з нас. Калібовця оп'янить, стане більше добра. Ла-ла-ла-ла-ла. Тут відкритий, зігріти в безкраї планеті, радіти, мов діти, твої магніти, зліпити до купи і полетіти. Музика лине, удар в сердець. Ми підганяємо тебе лиш до мрії. Злітай на крилах, хай знай. Ти молодець.
Ви молодці, це рвань. Це якраз той момент, коли ми дійсно збадьорили всіх глядачів 100%. Друзі, я вже ні, я просто вже бачу, як це буде на концертах. Чесно, я бачу, як це буде звучати в електронному форматі зі всім, як Валерій Лєра буде брати не акустичну гітару, як Мар'яна просто тим мікрофоном буде там розмахувати. Ви взагалі нормальні писати таку музику? Хто, до речі, написав текст? Хто текст, друзі, написав? Хто писав текст? Співавтори, я і Сергій Сілаков. Колись ми разом співпрацювали ще на початку створення взагалі гурту Bugs & Bunny. І так ця пісня залишилася десь в нотатках. Довго-довго-довго вона там лежала. І от ми дозріли. Ми два рази записували, насправді. Так. Один раз записали, не дійшло, а от зараз от ми зробили. Так. Чому саме зараз така мотиваційна музика виникла? Це просто такі внутрішні власні поривання? Чи просто я думаю, можливо... власні, тому що ми записали останній альбом, перший і дебютний, у 2017 році. Тоді була, рахуйте, така велика перерва у 2 роки. І можна сказати, ця пісня стала для нас такою мотивацією. Потрібно рухатись далі і писати далі. Я знаю, що серед музикантів це зараз ніяк не сприймається. Серед музикантів побутує думка, що якщо гурт не розпадається після 3 років існування, то він буде існувати далі. Bugs Bunny існує вже більше 6 років. 6 років, так? Так. Тобто вже Bugs & Bunny, правильно говорити. Так. Так. Не загрожує ніякий ні розпад, ніяка не... Зараз це абсолютно якийсь новий період. Інші композиції також будуть такі мати характер. Експериментальні. Так, ми зараз плануємо. Ця пісня вийшла в роковому стилі. Далі уже 25 жовтня буде нова пісня, яка називається «Жорстока правда». Більш лірика і розмова йде про дівчину, сильно незалежну, яка змінила своє життя і помстилася таким, скажімо, пікаперу, який її образив. Wow. Ось так от. А далі ще буде експериментальніше. Ми плануємо залучити електроніку і створити щось зовсім нове у 21 столітті, таке цікавий. Це вже повністю йде робота над новим альбомом, так? Я б не сказала альбом, тому що пісні зовсім абсолютно різні. Вони не будуть об'єднані. Вони не будуть об'єднані, хіба, не знаю, у нас прийде ідея зробити це як збірка. Угу. Але поки що це сингли. Друзі, а що стосовно кліпу на цю пісню? Чи думали вже, де знімати, що знімати? А от знімати, тако, ми чекаємо, щоб цю пісню прослухало 20 тисяч людей. Якщо прослухає, значить... Можна знімати кліп, якщо ні, йдемо далі, пишемо нове. А є вже якісь відгуки? 21 буде, то... То взагалі круто. Є вже якісь відгуки? Є відгуки. Дуже сильно ця пісня зайшла молодому поколінню віком від 15 до 20 років. Напевно, що ми просто створили її в такому стилі, що їм підходить. Пісню можна почути на різних ресурсах. Що це за ресурси? Це YouTube? Будь-де. 200 інтернет-магазинів різного типу плеєрів, там SoundCloud, YouTube. Apple Music, Apple Music, Google Play і так далі. Тобто будь-де ви можете ввести в своєму телефоні, смартфоні, чи де ви слухаєте музику, і ввести там Bugs & Bunny, молодець. І хто працював над обкладинкою до цієї композиції? Ой, дуже класні люди. І дуже їх багато сильно було. Так. Взагалі, цю пісню видав лейбл Moon Records київський, так само, як і попередній наш альбом. Над обкладинкою працювали фотограф Юрко Гуд, стиліст Мар'яна Стецишин. Стецина. Стиліст Мар'яна. Ну, Мар'яна. Мар'яна. Далі дизайнер, звичайно, ще був, тому така велика кількість людей. Зараз вас троє у студії. Кого ми зараз не бачимо? Назвіть. Ми забули вдома. Інших учасників. Інших учасників, так. Да. Назар Наскаспрук, він гітарист, і він же ж, скажімо так, також такий стержень гурту. Привіт. Я думаю, він дивиться. Він зараз просто сидить з нашою річною дитиною і годує її зупою. Годуй. Ми сподіваємося, що годування проходить вдало. Це серйозно. Вдало, так. Це серйозно. Так. І забули, звичайно, що Антона, нашого барабанщика, Нечепіра, який зараз працює, а також ще одного сесійного музиканта, який, звичайно, що присутній на цій пісні, це Юник
Назар. Друзі, ми заговорили про мотивацію. Ефірний час добігає до свого завершення, на превеликий жаль, так завжди, коли цікава розмова. Не вистачає інколи мотивації, коли осінь, так, у нас така депресія інколи з'являється. Від кожного із вас декілька порад глядачам, як себе мотивувати, як боротися з депресією, що потрібно робити? Слухати музику, це ми знаємо, точно. Вставати кожного ранку, підходити до зеркала, в мене так буває. Дивитися на себе, розумієте, що в тебе повний капець на голові, ти зараз дуже заспаний, в тебе мішки під очима, ти абсолютно не хочеш ти на роботу. Але вставати, дивитися на себе, посміхатися, десь хвилин так 5. В мене був рецепт 2 хвилини, буквально через минулого тижня я дав такий рецепт нашим телеглядачам, просто коли нічого не допомагає, станьте і смійтеся впродовж 2 хвилин. Я думаю, в мене вже десь так грудень, січень, місяць буде це 5 хвилин ліміт. Та. Також треба буде збільшувати. Воно дуже, до речі, корисно і дуже дієво. Потрібно спробувати. Лєр, що у вас? Для вас. Для мене, я дуже люблю мріяти. І мені здається, що всім людям треба не забувати мріяти. І це головне. І всі мрії мають збутися. І вірити в це. Круто. Ну, крім того, що зранку просинається, сміється 2 хвилини, потім включаєте Google Play, включаєте пісню «Молодець», і вона зарядить вас порцією хорошого настрою. Круто. Друзі, спасибі. Спасибі, що ви сьогодні нас особисто зарядили порцією хорошого настрою. Сьогодні нам депресія і демотивація точно не загрожує. І не тільки сьогодні, впродовж суботи, впродовж неділі, аж до понеділка, а там в понеділок вже не знаю. Якщо мова йде про файний ранок, то Мирося дасть собі раду. Якщо мова йде про інші якісь сфери життя, то мрійте, насолоджуйтесь, будьте молодцями.